got my ticket for the long way round. To a bottle of whiskey far the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Пароль. Пердонути? Ви що, читати не вмієте? Ви кайфуєте! Я б залізла в їхній сендвіч беконом. На чемпіонаті світу за капели кожні 4 роки хори з усього світу змагаються за право називатись найкращими. Америка не перемагала на ньому ніколи. Бо нас усі ненавидять. Увесь світ. Весь світ ненавидить нас. Ми вас на порох зітремо. Пробач, я не володію лузерською. Що ти кажеш? Вона відмінно знає 8 мов, але лузерської серед них немає. Я піду на всіх, щоб повернути нам перше місце. Не на всіх, а на все. І на це я теж піду. Кожна Белла має пройти обряд посвяти, з'їхавши сходами. Я вам покажу. Завалила. Ідеальний голос 2. Бу! Я жартую. Хочеш зі мною переспати? Ні! Так, спершу ні, потім моргнула. Чи все ж таки це ні? Я ж тобі сказала, ні. З 14 травня у кіно.